Чого можна чекати від Господа? Роздуми над Словом Божим на свято святого Бенедикта, покровителя Європи. У той час Петро сказав Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною, в новому буті, коли сяде Син Чоловічий на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя». Цей фрагмент Євангелія виступає відразу ж після розмови Ісуса з багатим юнаком. Той хотів отримати життя вічне і думав, що вже майже вхопив його за хвіст, однак пішов від Ісуса засмучений. Адже Господь сказав йому, що замало лише формально виконувати заповіді. Треба продати все, що маєш, і піти за ним, аби отримати життя вічне. Іншими словами, на небеса треба йти радикально, йти за Ісусом. Не можна осягнути неба, тримаючись за землю. Петро сказав Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» Таким чином натякаючи, що апостоли вже виконали це слово Ісуса і готові отримати свою нагороду. Але вони чекали її вже тут, на землі. Тому Ісус, відповідаючи, підкреслює: «В новому буті». Серед християн часто можна почути таку думку, що коли ти віриш Господу, то Він має тебе в усьому благословляти, а коли ні, то в тебе немає віри. Здається, Петро повірив Господеві і залишив заради нього все, однак це не означало, що йому в усьому щастило, і він завжди був перший. Йому частіше було скрутно і гірко, ніж файно і солодко в цьому житті. Правда лише в тому, що, незважаючи ні на що, він скінчив свій біг і віру зберіг. У всіх цих ситуаціях він був з Ісусом і залишався йому вірним. А як же слова: «І кожний, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя». Перше, на що вони вказують, це загальність покликання втратити все для Господа. Тобто цей заклик був скерований не лише до апостолів, а до кожного, хто слухає і чує його, до тебе і до мене, незалежно від статків. Бо можна нічого не мати, а серцем бути прив'язаним до кожної дрібниці. А можна володіти великим майном і бути вільним серцем для Господа, як, наприклад, був Іов. Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословене. А друге – це умова. Задля мого імені залишить. Аби щось отримати, спершу потрібно покинути. Отримати в 100 раз більше можна лише те, що ти покинеш. І покинеш не задля власної вигоди чи слави, а задля імені Господа, заради Нього самого, нічого не очікуючи взамін. Тобто з любові до Нього. А коли людина дійсно любить, то здатна віддати все, навіть життя. І не чекати визнання, овацій чи винагороди. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.